Останні дні цьогорічного кінофестивалю на Сицилії у Таурміні. Про Україну там зараз говорять багато. Чому? Давайте подивимось. Сонячна Італія, острів Сицилія. Сюди цього тижня з'їхалися імениті селебриті з усього світу. Оскароносні актори та режисери, зіркові модельєри, відомі політики та сотні папараці. На Сицилії 65-й міжнародний кінофестиваль. Серед режисерів, які привезли сюди свої роботи, і володар трьох Оскарів Олівер Стоун. Він презентує фільм «Нерозказана історія України». Документалку Стоун знімав разом із українським колегою Ігорем Лопатьонком. Фільм про постмайданівську кризу, війну на сході України та міжнародні скандали. Ми хочемо дізнатися правду про ситуацію в Україні. Це надзвичайно важливо для світу, адже все це може призвести до катастрофи. Тож на прем'єру документального фільму тут чекали. Ми вирішили зняти продовження стрічки про Україну, бо ситуація в державі розвивається. Ви знаєте, там триває війна, але самі все побачите у фільмі. Всіх запрошую. Аби представити фільм, до Італії приїхала вся команда, яка брала участь у зйомках. Це, власне, режисери Олівер Стоун, Ігор Лопатьонок та український політик Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв стрічки. Каже, фільм про непростий шлях до миру. В тих інтерв'ю, в тих коментарях, які я давав господину Стоуну, відповідаючи на його питання, я постарався розкрити ті нюанси української політики, ті особливості, які були характерні за ці роки, для того, щоб ті, хто буде дивитися цей фільм, і у нас в країні, і за рубежом, розуміли те, що відбувається, те, що сьогодні, то і з чим зіткнулася Україна в ці роки, і чому сьогодні життя стало хуже. У фільмі знімали і дружину Віктора Медведчука, телеведучу Оксану Марченко. Вона каже, ця стрічка важлива. Важлива насамперед для українського глядача. Мені не хочеться, щоб українці продовжили обманювати. Мені здається, що Олівер робить величезну справу, він несе правду. Правда буває різною, правда буває неприємною, але вона правда. Та не кіно єдиним. Поки гості чекали на прем'єру, їх розважали українською вечіркою із італійським колоритом. На неї завітали актори, режисери і знаменитості моди. Але справжньою зіркою став італійський дизайнер-сицилієць Доменіко Дольче. Прибула на кінофестиваль іменита акторка Ніколь Кідман. А вже завтра зірковий захід на Сицилії закінчується. Леоніда Борін, Костянтин Редін, подробиці тижня, телеканал «Інтер».